Шановні друзі, я з Миколаївщини. Я щойно послухала Віталія Кіма, і він розповідав, як небезпечно зараз на полях, а хліб треба садити. Іде посівна, і нема вибору, і б'ють грати, і міни на полях, і тіла отих. Путінських солдатів там не підібрані не ким, але треба садити хліб, обминати танки. І я написала вірш, а тоді воно вийшло як пісня. Я розумію, що воно непрофесійно, але воно так від душі, розумієте, це ну, болить, дуже болить. І ця пісня не тільки для Віталія Кіма, мого земляка, але для всіх. Героїв, які захищають Україну, для всіх хліборобів, які вийшли на поля, від душі Посівна сівна іде, я йду до поля, хоч війна гуде, вибір мій та воля, буду хліб садити, хоч свистять обстріли. Дуже хочу жити, мрію, щоб не вбили хліб іду, садити міни обминаю. Будем вільно жити, це я точно знаю. А ось весна іде, зеленіє в полі. Сімо хліб разом для кращої долі, встану за своє, за наші простори, геть ідіть від нас, путінські потвори, хліб іду, садити, міни обминаю, будем вільно жити це, я точно знаю. Хто тебе гукав на мої городи. Орка, лютий звір явно без породи, гідності нема, тільки скупі очі, і душа пуста ще темніша ночі, хліб і садити, ми не обмінаю. Будем вільно жити. Це я точно знаю. Це я точно знаю і так буде.